На місці зруйнованого будинку повністю прибрали завали і заливають фундамент майбутнього. За процесом спостерігає пані Ніна. Саме її будинок та сусіда вщент зруйнувала ворожа ракета 25 травня. Це мій дім був. Розбомбили. Щось лишилося після вибуху? Кое-які плаття і холодильник, більше нічого. Відбудувати житло взялися волонтери. Планують витратити 800 тисяч гривень. Тут було два будинки на двох різних дільницях. І ми вирішили для економії коштів об'єднати два будинки в один. І це буде дуплекс для двох родин. Це виглядає як один загальний будинок, але він розділений навпіл. З одного боку буде одна родина жити, з іншого боку інша. Окремо будуть котельні, де буде розполагатися твердопаливний котел для обігріву, бо газове постачання, ви бачите, зруйновано все. Свою нову домівку пані Ніна чекає з нетерпінням, бо каже, вже четвертий місяць змушена жити у знайомих. Дві кімнати, кухня, ванна, туалет. Такий, як в принципі був, може бути, чуть менше. Жити-то треба где-то. Звести новий будинок для двох родин волонтери планують до нового року. Зараз більш ніж 70 тисяч гривень ми зібрали. Вистачило нам грошей залити зараз 30 кубів фундаменту, бетону у цей фундамент. На цієї стадії грошей на цеглу ми ще не маємо. Але ми маємо велику віру у людей, які нам допомагали до цього часу. І віримо, що все в нас вийде. У нас є 10-14 днів, як буде застигати цей фундамент. І за цей час ми маємо знайти гроші на цеглу і на будівництво загалом. Юлія Сенек, Суспільне новини, Запоріжжя.